близько 4-ї години ранку мене збудили мої сусіди, коли сказали, що твоя машина горить. Спереду спеціально, мабуть, там залили бензином, і під заднім колесом залишили ще одну пляшку із бензином. Вони очікували, що теж займеться. Погроз ніяких, в принципі, не було, нічого. Просто останнім часом, дійсно, громадською діяльністю особисто разом з побратимами самооборони ми займаємося більш активніше, розслідуємо різні корупційні діяння. Тому говорити на когось конкретно зараз рано. Була перша версія, що я вчора повернувся з акції мітингу, який проходив під Конституційним судом. Побачив там Терещука, нашого колишнього начальника міліції, відповідно теж зауважив мітингуючим, що у нас такий він лишився, один недолюстрований чоловік. Тому, власне, перша версія була, звичайно, стосовно нього, тому що, в принципі, не встиг я це сказати, виступити, і вже близько вночі така подія сталася. Можливо, і стало приводом і те, що буквально цього тижня ми отримали відповідь на депутатське звернення щодо перевірки фактів зловживання в роботі державного комунального підприємства «Луцьктепло». Ми просили просто надати для ознайомлення копію договору на давальницьку сировину між «Луцьктеплом» і товариством «Західна теплоенергетична група», в зв'язку із чим отримали, в принципі, відмову. Враховуючи те, що все ж таки велика підозра на політичний аспект цієї справи, ми вирішили її винести трішки на вищий рівень. Підготували вже звернення депутатське від Лапіна, власне, якого помічником є Богдан, щоб він звернувся до Авакова і взяв під особистий контроль цю справу. За вказаним фактом вже розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, тобто умисне пошкодження майна. На даний момент правоохоронці вже мають акт пожежників про пожежу, де вказано про те, що ймовірною причиною загоряння транспортного засобу є навмисний підпал.